Чефіндіш електричний з кришкою Ролтоп торгової марки Бріліс. Це незамінний помічник для сфери громадського харчування. Будь-які захід, де потрібно організувати прийом гостей на високому рівні, нагодувати їх смачними стравами, потребує використання чефіндішів. Чефіндіш зроблено з харчової нержавіючої сталі, має дзеркальну поверхню. Модель оснащена відкритою кришкою Ролтоп високої міцності. Щоб захистити кришку від механічних пошкоджень та пом'якшити звук при її відкриванні-закриванні, присутня гумова пластина. Працює чефіндіш по принципу парової бані. У нижній резервуар наливається вода, вона внаслідок підігріву підтримує тепло готових страв. У корпус вбудований електричний дисплей, на якому відображається задана температура та терморегулятор для її зміни та контролю. А також можна забезпечити продуктам в гастроємності сталу прохолодну температуру за допомогою акумуляторів холоду. Не входять до комплекту. Їх поміщають в головний резервуар. До комплекту приладу входять гастроємність GN1/65 та шнур живлення. Можна також використовувати гастроємності розміром 1/2/65 в кількості 2 штуки, вони до комплекту не входять. Чефіндіш торгової марки Бріліс підходить для організації харчування в готелях, санаторіях, шведських столів, фуршетів, бізнес-ланчі та інших публічних закладів та допоможе вам підтримати необхідну температуру готових страв.